У Дніпрі мешканці будинку 75 на вулиці Робочій залишились без теплопостачання. Все через порив теплотраси. Звернення до міської аварійної служби надійшло вранці 18 січня. Поки відкачуємо камери, іщемо причину, щоб зрозуміти, відкуди йде порив. І от, власне, коли ми його знайдемо, і будемо встановлювати, що случилось, і відстраняти утечку. Пізніше для виконання ремонтних робіт буде задіяна додаткова спеціалізована техніка. У планах комунальників дати людям тепло вже сьогодні.